Блискуча спецоперація. СБУ викрила банду зловмисників, які 5 років грабували інкасаторів і викрадали автівки. Хто вони? Як їм вдавалось так довго переховуватись? Яку відповідальність тепер понесуть? Не коронавірусом єдиним. В Україні прогнозують епідемію грипу. Як вберегтися? І чи можна вакцинуватися проти грипу і ковіду одночасно? Рятівники невидимого фронту. 2 роки, як в Україні дозволена трансплантація від неродинного донора. Скільки операцій вже провели і як живуть українці, в грудях яких б'ється чуже серце? Куй залізо поки гаряче. Як ковалі з усієї України вражали своїми виробами на унікальному фесті? Дізнаєтесь за декілька хвилин. «20-та в Україні» – це подробиці на Інтері. У студії Юрій Бібік. Добрий усім вечір. Їх шукали цілих 5 років і нарешті затримали. Спецслужби викрили банду озброєних нападників на інкасаторів, які ще у 2016-му скоїли серію пограбувань у Запоріжжі. Всього зловмисників було 7. 2 з них вбили ще тоді, під час одного із пограбувань. Ще 2 затримали згодом, а решта, 3, весь цей час переховувалися. Де саме і як на них вийшли спецслужби? Анна Камінєва розкаже. Ці кадри відзняті у липні 2016 року. Тоді на Маріупольській трасі невідомі в камуфляжі розстріляли інкасаторський автомобіль. Силовики знали про підготовку нападу. Між нападниками і правоохоронцями виникла перестрілка. Там пройшов бой, настоящий бой з применением оружия і з тої, і з другої сторони. Со стороны правоохранительных органов никаких жертв нет. 4 здорових хлопці, одягнуті в військову польову спецназівську хорошу форму добротну, вийшли прямо перед автомобілем. Інкасаторська машина змушена була зупинитися. Після цього вони спробували відкрити цей автомобіль, здійснили постріл в скло. Оскільки автомобіль броньований, скло втримало кулю і не пробило її. Треба віддати належне, інкасатори не розгубилися, врубили задній хід і почали відхід. Одного нападника тоді було вбито, ще одного затримали. Всього, за даними СБУ, в банді було 7 членів. 2 загинули у 2016-му, ще 2 затримали пізніше. Решта – 3. Усі ці 5 років переховувалися в Донецькій області та продовжували грабувати. Вони використовували документи прикриття. Зокрема, на імена загиблих бійців та військовослужбовців, які звільнилися зі служби. В ході силової спецоперації СБУ зловмисників затримали. Наразі щодо них обирається міра запобіжного заходу та проводяться дії, щоб притягнути до відповідальності усіх осіб, причетних до їх протиправної діяльності. Учасники банди були добре озброєні. Під час обшуків у них виявили вогнепальну зброю та ручні гранати. Анна Каменєва, подробиці, телеканал «Інтер». Ні торгівлі людьми. Мовчазна хода за свободу та захист мільйонів жінок та чоловіків, які потрапили у рабство, відбулася сьогодні у десятках міст України. Активісти намагалися привернути увагу до цієї болючої і часто замовчуваної теми. Мій колега Василь Богайчик бачив, як усе відбувалося у столиці, і готовий розказати. Всі у чорному і з парасолями. Близько півсотні киян йдуть центром столиці ходою за свободу. Хочуть привернути увагу до проблем з торгівлею людьми. Кажуть, цю тему недооцінюють і здебільшого замовчують. Хода за свободу сьогодні відбувається у сотні містах по всьому світу. Учасники акції йдуть шеренгою мовчки, а в правій руці тримають парасолі, що символізує захист. Ірина бере участь в ході вже вдруге. Каже, коли бачить заголовки в інтернетах про торгівлю людьми, серце щемить і не може залишатися байдужою. Цю проблему треба піднімати, і як більше людей дізнається, то краще. Слава Богу, своїх знайомих у мене не було, які потрапили в таку проблему, в таку ситуацію. Але я не хочу, щоб цього трапилось, тому я тут. За роки незалежності від рабства постраждали понад 260 тисяч українців. Це офіційна цифра. А щороку в Україні реєструють близько 1000 випадків трудової експлуатації. Це і невиплата зарплат, і тримання в неволі, коли забирають паспорт, залякують і змушують працювати задарма. І лише 2% вдається вирватися з такого полону. Постраждали від торгівлі людьми має право отримувати допомогу від держави. Він може подати свої документи і отримати офіційний статус. Постраждало від торгівлі людьми також має право на одноразову фінансову допомогу від держави.
Тож мета учасників ходи – передусім проінформувати киян, щоб люди знали і розуміли, як не потрапити в трудову пастку. Це відбувається у всьому світі абсолютно. Я розумію, що можна якось на це вплинути, зупинити. Мені кажеться, ця торгівля процвітала і процвітає в нашій країні, тому що у нас люди вимушені їхати. А їхати за кордон – це все одно, що кіт в мішку. На трудову експлуатацію вплинула ще й пандемія, кажуть активісти. Організації не витримали локдаунів, закрилися, і тисячі людей залишилися безробітними. Цим скористалися недобросовісні роботодавці. Якщо не заключений договір, якщо людина неофіційно працевлаштована, в принципі, захистити її права немає кому. Тож фахівці радять відмовлятися від неофіційного підробітку, а у разі працевлаштування за кордоном – оформити візу та зареєструватися в Міністерстві закордонних справ у системі ДРУГ. Василь Богайчик, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. Ковідна статистика на сьогодні така. Маємо майже 13 тисяч нових випадків інфікування. Одужали при цьому понад 5 тисяч українців, померли 277. Найбільше хворих в Одеській, Харківській, Львівській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Щодо вакцинації, минулої доби щепили майже 150 тисяч українців, а всього від початку кампанії понад 14 мільйонів. З них дві дози мають майже половина. Вакцинуватися не лише від ковіду, а й від грипу, закликають медики. Той нікуди, кажуть, не подівся. І якщо минулого року грип стримували локдауни, то цього року українцям загрожують щонайменше 4 штами. Чим вони небезпечні? Як відрізнити ковід від грипу? Та чи можна вакцинуватися від цих хвороб? Дивіться далі в нашому сюжеті. Куди подівся грип? Невже його маскують під коронавірус? Ви, мабуть, уже помітили, що про грип і ГРВІ зараз в інформаційному просторі ані слова. Немає і статистики. Хоча, кажуть лікарі, недуга нікуди не поділася. Кількість пацієнтів, які мають грип А, потихеньку нарощується. Чи півтора року майже все населення було в ізоляції, стандартний перебіг вірусних захворювань, він змістився. Торік і зовсім обійшлося без сезонної епідемії грипу. А цієї зими маємо всі шанси надолужити втрачене. У Всесвітній організації охорони здоров'я спрогнозували, що на території України циркулюватимуть 4 штами грипу. Вікторія, Камбоджа – типу А, Вашингтон та Пхукет – типу Б. Назви інтригуючі і небезпечні. Перші два – найагресивніші, із важким перебігом і можуть викликати енцефаліт. У групі ризику – діти до 5 років, вагітні, люди літнього віку та ті, хто мають хронічні захворювання. І єдина профілактика – вакцинація. Але з огляду на всесвітню тенденцію з імунізації, чи готові українці щепитися ще й проти грипу? Грип я, на жаль, не вірю. Тобто я не вакцинована, грипом не боліла ніколи, хоча мені 22. Я вважаю, що так, да, грип є. Про коронавірус просто зараз говорять всі. Це діло кожного. Кожен сам вирішує, що робити. Тобто вакцинуватися чи ні. Знайомі мені переболіли грипом в дуже тяжкій формі. Ну, а стосовно вакцинації проти грипу, чи ну, колись вакцинувалися, щепилися? Ні, проти грипу ні. Відрізнити грип від ковіду доволі складно, кажуть медики. Бо ті мають схожу симптоматику. Лихоманка, інтоксикація, слабкість у м'язах, кашель і головний біль. Та їх не треба плутати. Збудники інфекції різні, тож занедужати ними можна одночасно. Ми можемо лікувати грип. У нас є препарати, які специфічно впливають на перебіг грипу. Але краще всього, звичайно, мати щеплення. Ми можемо вакцину проти грипу вводити в один день із будь-яким інтервалом з вакцинами проти COVID-19. І якщо українці не поспішають вакцинуватися, то в Німеччині щорічне щеплення проти грипу – звична справа. А тих, хто ще вагається, чиновники закликають власним прикладом. Міністр охорони здоров'я Єнс Шпан навіть запросив до кабінету свого сімейного лікаря і журналістів з телекамерами. А відмітку в паспорт вакцинації ви мені вже поставили? Так, ось вона. Щороку щеплення проти грипу роблять близько 20 мільйонам німців. Цієї осені уряд закупив вакцину з запасом – приблизно 30 мільйонів доз. Адже інфекціоністи попереджають, нині, коли країна послаблює карантинні обмеження, кількість хворих на грип може істотно зрости. Минулий рік був особливим. Завдяки маскам, дотриманню соціальної дистанції, люди майже не хворіли на грип. Якщо люди хворітимуть і на коронавірус, і на грип, це буде великим навантаженням на нашу медичну систему. І, звісно, загрожуватиме іншим пацієнтам, яким теж потрібні медики та лікарняні місця.
Вакцинуватися проти грипу лікарі радять до середини листопада. В Україні є понад 1 000 000 доз вакцини проти цієї недуги. Щеплення переважно платне. У приватних клініках за укол беруть від 700 до 1000 гривень. Ярина Марків, Тетяна Логунова, Володимир Самчук. Подробиці телеканал «Інтер». Запусти серце. У Києві на залізничному вокзалі усіх охочих сьогодні вчили серцево-легеневої реанімації. Там встановили дефібрилятори і показували, як ними користуватися. А сам майстер-клас приурочили до Всесвітнього дня перезапуску серця. Ярина Марків була на заході і розкаже, чому навчилися. 7 відійдіть від пацієнта. Увага, розряд. Ось так на Київському залізничному вокзалі українців навчають перезапускати серце. В руках у інструктора – автоматичний дефібрилятор. Прилад, який допомагає відновити серцевий ритм. Якщо людині стало зле, і якщо ми зможемо протягом 5 хвилин розпочати серцево-легеневу реанімацію, використати автоматичний дефібрилятор, цю ситуацію можемо врятувати до прибуття швидкої. Щороку 16 жовтня у світі відзначається світовий день перезапуску серця – Restart a Heart Day. І ми святкуємо його, навчаючи усіх бажаючих безоплатно проводити домедичну допомогу, користуватися дефібрилятором. Саме цим приладом нещодавно врятували життя чоловікові, в якого зупинилося серце у столичному метро. Адже торік усі київські станції підземки оснастили дефібриляторами. А віднедавна ними поповнили і залізничний вокзал «Південний». На центральному залізничному вокзалі Києва з'явилися перші дефібрилятори, 2 штуки. Власне, наші працівники вокзальні теж пройшли навчання повноцінне. А ці історії вони вміють ними користуватись. Та у разі надзвичайної ситуації апаратом зуміє скористатися кожен. Прилад самостійно визначає стани, що підлягають дефібриляції. Відтак і не дасть провести електроімпульсну стимуляцію людині, якій це не потрібно. Навіть той, хто жодного разу не тримав в руках дефібрилятор, може врятувати ним життя. Для цього потрібно лише слухати вказівки розумного приладу і ретельно виконувати їх. Рекомендується розряд. Почніть з серцево-легеневої реанімації. Автоматичний зовнішній дефібрилятор спеціально був придуманий, щоб людина, яка не має освіти і навіть не має тренінгу, могла з ним скористуватися і цим підвищити шанси на виживання. Долучився до майстер-класу і юний Ілля. Каже, отримані знання зайвими не будуть. І у разі екстреної ситуації зможе врятувати людське життя. Якщо ти людина якусь зустрічеш, та вона от лежить, не дихає, то що робити? Треба і перевірити, а потім зробити вправи, що зможуть йому хоч трішки допомогти, а потім визвати медичну допомогу. Дефібрилятори на вокзалі «Південний» загальнодоступні. Знаходяться біля віконечок чергових з центрального та південного входу. Незабаром, кажуть активісти, рятівними приладами оснастять ЦНАПи, мерії та станції швидкісного трамваю. Ярина Марків, Василь Дендін. Подробиці. Телеканал «Інтер». У харківському метрополітені машиніст побився із пасажиром. Сталося це ще вчора ввечері на одній із станцій, а сьогодні відео цього інциденту оприлюднили вже у мережі. За словами очевидців, чоловік із пляшкою пива став чіплятися до пасажирів і вдарив у дзеркало вагону. Після цього машиніст вийшов із кабіни і надавав порушникові стусанів. Нині правоохоронці з'ясовують обставини цієї сутички, кажуть, із заявами до них ніхто з учасників бійки не звертався. Свою перевірку проводять і у метрополітені. По даному факту у нас назначена служебная проверка, и машинист, который фигурировал на этой видеозаписи, был отстранен в тот же день от выполнения своих должностных обязанностей. На Донбасі не вщухають обстріли. Від ранку ворог 6 разів порушив режим припинення вогню. 2 рази гатив із забороненою мінськими домовленостями зброї. Стріляв у напрямку Луганського, Новотошківського, Красногорівки, Кримського та Широкінго. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед бійців ООС немає, відзвітували у штабі. У селі на Миколаївщині випадково розкопали братську могилу. Вона була просто у дворі амбулаторії. Кому належать знайдені останки і що з ними вирішила зробити місцева влада, знають і розкажуть мої кореспонденти. Михайло вже багато років працює у Чорноморській сільській раді. До Дня захисників та захисниць мав відновити стелу воїнам Другої світової війни. Та коли підняв плиту, злякався. Почав лопатою вигрібати цей строїтельний мусор. І тут я тронув досточку.
досточка відпала. Я подивився, ложка, ботинки, череп і кості. Звідки вони тут? В архівах жодних даних. Хоча місцеві старожили пригадують, у серпні 1941-го біля сусіднього села відбувся бій. Тут саме проходила головна лінія оборони Південного фронту. Сильне було наступлення із воздуха, із землі. І вона, коли на другий день їхала мимо поля на підводі, то бачила все поле всипане матросами мертвими. І тіла їхні вже були спухші. І ночі наші жителі організували ночі. Вони викопали ями і їх похоронили прямо на тому полі. І через 20 років тіла майже 4 десятків моряків селяни випадково знайшли, коли садили виноградники. Тому вирішили їх закопати біля колишньої сільради. З часом про це забули. А поблизу цього міста згодом виросли будинки і побудували амбулаторію. А коли відкопали страшну знахідку, місцева влада встановила – знайдені останки належать бійцям 45-ї авіаційної бригади. Наше завдання на сьогодні, як вдячних нащадків, все-таки перенести залишки людей, людей, які захищали нашу землю, які боронили нашу землю, віддали своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом. Наше завдання сьогодні – виконати все, як годиться. Сьогодні останки перепоховали на місцевому цвинтарі з усіма військовими почестями. Панахиду відслужили священники кількох конфесій. Адже моряки були з усього Радянського Союзу і різних віросповідань. Згодом на цьому місці селяни планують встановити меморіал загиблим героям. Анна Каменєва, Марина Михайловська, Олексій Уменський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область. Велика Британія у скорботі за вбитим депутатом парламенту. Напередодні 69-річного Девіда Емеса зарізали просто під час зустрічі із виборцями. Правоохоронці назвали цей напад терактом та міркують, як захистити народних обранців. Адже за останні роки це не перша така трагедія. Докладніше розкаже Ольга Жадецька. Біля методистської церкви приморського міста Ліонсі в графстві Есекс цілий валок з квітів. Тут розташована приймальня депутата парламенту Девіда Емеса. І саме тут напередодні сталася трагедія, що сколихнула всю Велику Британію. 69-річного політика зарізали під час зустрічі з виборцями. Чоловік помер на руках у парамедиків. На місці злочину за підозрою вбивства заарештували 25-річного чоловіка. Він перебуває під вартою. Ми виявили ніж. Розслідування ведуть співробітники спеціального антитерористичного управління. Скоєне визнали терактом. Слідство вважає, що нападник діяв сам. Його імені не називають. Повідомили лише, що це британець сомалійського походження. Він був у полі зору правоохоронців як радикалізований ісламіст. Тим часом жителі містечка Ліонсі оговтуються від шоку. Девіда Емеса тут усі добре знали і любили. Я приголомшена, абсолютно приголомшена. Це жахливо і так сумно. Я не була знайома з Девідом особисто, але я маю причини принести сюди квіти. Він допоміг моєму синові стати поліцейським. Це так страшно. Я частенько бачила його в Саутенді. Він завжди усміхався, вітався, завжди знаходив на це час. Свою роботу в парламенті Емес розпочав у 1983 році. Був відомий як противник абортів і захисник прав тварин. А ще палкий прихильник Брекзиту. Вшанувати однопартійця прибув і прем'єр Британії Борис Джонсон. Він був одним з найприємніших і найдобріших людей у політиці. Девід був людиною, яка пристрасно вірила в цю країну і її майбутнє. Ми втратили прекрасного державного діяча і улюбленого друга. Цей злочин став другим за 5 років убивством політика у Великій Британії. Під час Брекзит-кампанії за схожих обставин застрелили депутатку, противницю виходу королівства з ЄС Джо Кокс. Після цього Девід Емес заявив про необхідність посилити заходи безпеки для народних обранців. За іронією долі, предметно заговорити про це змусила тепер уже його смерть. Я скликала наради, я говорила зі спікером Палати представників, а також поліцією та нашими спецслужбами, щоб переконатися, що вжито всіх заходів для убезпечення депутатів. Ми живемо у відкритому суспільстві, у демократії, і нас ніхто не залякає. Як саме організують охорону депутатів, поки не повідомляють. Вочевидь, за проблему тепер візьмуться серйозно, адже останнім часом багато політиків скаржилися на погрози.
А відкриті зустрічі з виборцями у Великій Британії – важлива складова парламентської політики, що дозволяє депутатам залишатися в постійному контакті з громадянами. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». В Ізраїлі велика лікарня стала жертвою хакерської атаки. Медики не можуть отримати доступ до баз даних, історії хвороб, результатів аналізів і іншої інформації. І, зокрема, що там зараз відбувається і як Ізраїль нині воює у кіберпросторі, про це далі розкажуть мої колеги. Гілель Яфе – один з найбільших госпіталів на півночі країни. Він став першою жертвою хакерів. Невідомі зламали захист і заблокували доступ до усіх баз даних. І відновити інформацію поки не вдається. Ми вже дали вказівку всім великим клінікам зробити копії своїх баз і зберігати їх без підключення до мережі. Крім того, по можливості, критично важливі дані будуть роздруковані на папері до того часу, поки ми не отримаємо гарантій, що таке не повториться. Але таких гарантій не може надати навіть ізраїльська кіберрозвідка. За повернення доступу хакери вимагають викуп у біткоїнах, інакше погрожують дані просто стерти. Для лікарні це стане справжньою катастрофою. Ми відкрили Національний центр кібербезпеки, де зосередили зусилля по відбуванню кібератак на нас. В армії створені кібервійська. За віком 21-го століття, яке разом із загальною діджиталізацією породило нові загрози, і ми зобов'язані бути до них готові. Під загрозою буквально всі – магазини, банки, великі компанії та об'єкти державної інфраструктури. Змінили стратегію і самі хакери. Їх вже не цікавить крадіжка даних на користь розвідки. Вони хочуть грошей і великих. Тому готові на все. Стрімко розвивається і Даркнет – темна сторона інтернету, де можна купити і продати буквально все, що завгодно. Цей сайт, він не просто так називається «Гідра». Тому що, дійсно, на трубі одну голову виростає ще 12. Тут можна навіть подивитися, у них є куча зеркал. Тобто не один єдиний адрес, який в адресній строці, а у них є таких адресів около 250. І всі ці адреси моментально підгружаються в Tor-браузер. Той самий браузер, який дозволяє зайти в той самий Даркнет. І поки кіберспеціалісти намагаються відновити доступ до баз даних лікарні, в країні різко виріс у ціні офісний папір. Його закуповують величезними партіями, бо, як виявилося, зберігати надруковану інформацію фізично безпечніше. А тим часом хакери атакували велике військове підприємство, яке виготовляє безпілотники. Віртуальний штурм вдалося відбити, але здається, що у сфері кібербезпеки країна переходить у стан облоги. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». День донорства та трансплантації органів завтра відзначатимуть у всьому світі. В Україні такі операції віднедавна теж стали доступними. Два роки, як в країні, працює закон, який дозволяє пересаджувати органи від неродинного донора. Та чи легко отримати новий орган? Про це дивіться далі. Це Лада та Валентина. Вони пацієнтки Інституту Шалімова. І їм неймовірно пощастило. Обидві вони отримали нові нирки. А шанс на повноцінне життя жінкам подарували родичі посмертного донора. Дали згоду на пересадку органів. Це мій другий день народження. Чувствую себе зараз добре. Я знаю, що багато людей дуже довго чекають цього. І для них це дуже важливо. А нам так повезло. Валентина проблеми з нирками мала більше 20 років. Останній рік жила на гемодіалізі. Або, як це ще називають, на апараті штучної нирки. Це не можна передати словами. У мене почок не було, мені їх удалили. Ти себе чувствуєш після діалізу, наче ти в якійсь комі. Можеш сутки пролежати, ти навіть не розумієш, що тобі що говорить і що з тобою робиться. І такі процедури гемодіалізу пацієнтам потрібно проходити кілька разів на тиждень. В іншому разі – смерть. А пересадка нирки дає можливість забути про ці страждання і повернутися до повноцінного життя. Мені повезло. Хочу дуже подякувати родині донора, що вони зробили такий важливий крок в цей день, у свій самий хуже в їхньому житті. Але вони нас зробили щасливими моїх дітей, що я зможу з ними будь ростити їх. Інститут Шалімова вже другий рік бере участь в пілотному проєкті з трансплантації. З початку року в медзакладі провели 34 пересадки нирок, 19 печінки та 2 серця. І ця цифра майже вдвічі більше, ніж минулоріч. Всі операції фінансуються з держбюджету. Трансплантація на даний момент, вона йде, працює, все відроблено, все робить. Є можливість пересаджувати серце, печень, почки.
легкие, поджелудочную железу. 2 года назад это вообще стояло, и до того момента, пока не был принят закон, и была налажена совместная работа и Верховного Совета, и Министерства. Пересадку органів в Україні розблокував закон про трансплантацію, ухвалений депутатами у 2019-му. Операції стали проводити у провідних інститутах та лікарнях. Потребуючих нових органів щороку близько 5 тисяч українців. Та через брак донорів покривається лише 15% від потреби. Поки що регіональні центри, вони в більшості своїй не готові до процедури постановки смерті мозку. Не готові до організації заборів органів після цієї постановки. Тобто ця процедура не така проста. Це юридичні аспекти, включаються аспекти психологічні, потрібна розмова з родичами. Це дуже непростий етап. Суспільство ще не готове. Тобто більшості випадків потенційного донування родичі згоди не дають. У планах інституту цього року провести одну з найскладніших операцій – пересадку легень. Досвід хірурги вже мають. Раніше пересаджували легені від родинного донора. І це була перша операція в Україні. Ми подали заявку в міністерство. Я думаю, що в ближайше время вона буде розглянута. Якщо у нас з'явиться це обладнання, яке дозволить виконувати ці операції, вони стануть на поток. В листі очікування інституту на нові органи зараз понад 1000 пацієнтів. Усі ці люди чекають на нирки, серце, печінку і вірять, що доля їм цей шанс подарує. Олена Логінова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Мода, якій 100, а то й 200 років. На Рівненщині відновлюють традиційний український одяг, який носили у минулому столітті. Майстрині з усієї країни їдуть до Радовилова, аби навчитися ткати. Як їм це вдається? Дивіться далі в нашому матеріалі. На ткацьких верстатах за найдавнішими техніками ткалі створюють старовинні полотна. Усе для того, аби згодом пошити традиційний одяг, який українки носили на Волині у минулому. Це автентичний костюм, камінь Каширського району, середина 19-го, початок 20-го століття. У цій майстерні все вбрання відтворюють з оригіналів автентичного одягу, приміряла один із таких і рівненська акторка. Я відчуваю себе частинкою Великої Волині. Відчуваю гордість за те, що я українка. Костюм надзвичайно ніжний, такі кольори, теплі. Ну, просто наповнююсь якимось особливим теплом і радістю. Це розкіш. Таких старовинних костюмів тут у культурно-історичному просторі Ладомир'я вже ціла колекція – за 2000 одиниць. Усі зібрані в музеї автентичного костюма. Тут не лише традиційні вишиванки, а й камізельки, кацавейки, чимерки, літники, керсетки. Ладомир'я – це королівство справжнього. Завдання наше – це дослідження і відродження культури, етнографії, побуту Великої Волині. Над створенням нових етнобрендів працюють майстерині з усієї України. Буковинська дизайнерка Світлана Крачило уже має кілька ескізів для своєї майбутньої колекції. Знайомилася з автентичним костюмом Волині, Рівненщини, знайомилася з технологіями ткацтва, з технологіями пошиття сорочки класичними технологіями, конструкцією. І на базі цих автентичних матеріалів мені вдалося спродукувати якісь цікаві дизайнерські ідеї для створення колекції сучасного одягу. Долучитися до наповнення етноспадщини може кожен, кажуть організатори проєкту. Для цього в Україні запрацював сайт, куди можна завантажити фото одягу, знайденого у бабусиних скринях. Ми створили нову платформу, де люди з усього світу можуть вчитися, що таке справжній автентичний одяг, і вчитися його відроджувати. Ви розповідаєте історію, а спеціалісти розповідають, якими техніками той чи інший виріб був створений. Проєкт «Ладомир'я» вже кілька років активно розбудовує комплекс у містечку Радивилів. Окрім прання та прикрас, беруться й за реставрацію дерев'яних сільських хат. За задумом проєкту, тут постане масштабний музей просто неба, де буде все, як 100, а то й 200 років тому. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Танк на ніжках, тварини, птахи та прикраси. І усе це з металу. Дніпро цими днями став центром ковальства. Сюди з'їхалися десятки майстрів з різних куточків України. Чим здивував цьогорічний Ковальфест? Олена Мендалюк розкаже.
Світанка – мультяшні герої, квіти та навіть ювелірні вироби. Ковалі з усієї України з'їхалися до Дніпра, аби показати свої вміння на Ковальфесті. Цьогорічна головна тема – постапокаліпсис. До самознищення залишилось 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ось такий інтерактивний витвір мистецтва з Бердянська привіз Олександр. Танк в нього і говорить, і крокує. Майстрував його зі своїми учнями машинобудівного ліцею. Ну, тут автомобільні там запчасті, корзина, наприклад, амортизатори, як типу гідравліка для ног, там, бак какой-то був у мене для копчення, то есть это какие-то продукти я його зробив. Ну, сепки там різні. То есть это було вже кусок вентиляционной вытяжки, и мы его собрали, то есть это сварили как башня танка. Там вот это дуло, это типа это ручник с какого-то газона. Сергій Коваль-самоучка, він створює унікальні фігури в стилі скраб-арт. Це скульптура з металобрухту. Использованы ключи, и шестеренки вот во многих, циркулярные пилы, диски сцепления, элементы печатных машинок, вот у кого очки. Цепи. Здесь хорошо видно колесо от старой непечатной, а швейной машинки Kingfisher или Зимородок. Я использовал вот ножи в клюве. Ножи также самые использованные здесь в оперении. Это элемент цапки. На Ковальфесті ковалі довели, що не лише вміють залізо кувати, а й вправно грати. Вперше в Україні вони виконали гімн на кувадлах. Почутим і побаченим гості фестивалю вражені. Я не представляла, що з металу можна таке зробити, такі всі фігурки, і плюс ще біжутерію я бачила, і серьги, і все. Дуже, звісно, цікаво. А от ця скульптура «Сокіл» надихає. Окраса фестивалю заввишки майже у 3 метри і вагою у кілька сотень кілограмів. Чому «Сокіл» відноситься до фестивалю? Тому що багато таких видів «Сокола» – це той вид, який вимирає. Не бруднити навколишній світ, не бруднити якимись поганими словами, робити добрі речі, навчатися, бути вільним, тобто бути справжнім чоловіком або чоловіком, ну просто людиною. Тобто це все вкладається в ту скульптуру, яку ми зробили в цьому фестивалі. По завершенню Ковальфесту «Сокіл» прикрасить одну з алей міста. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. На цьому у мене все. Більше інформації традиційно на нашому сайті подробності.ua. Завтра не пропустіть подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. Я ж бажаю всім гарного вечора і до зустрічі.